Пам'ятна монета України, присвячена містам-героям України. Славетне місто-герой Керч та його історична спадщина. На аверсі монети в центрі кола, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України в обрамленні з двох боків гілками калини. Кожна гілка має 5 листків і 3 грона ягід. Верхнє гроно складається з 7 ягід, середнє – з 5, нижнє – з 6. Над гербом розміщена дата 1995, рік карбування монети. Під гербом – у два рядки по колу напис 200 тисяч карбованців, який позначає номінальну вартість монети. Число 200 тисяч розміщено в розриві намистового узору. Між зовнішнім кантом і намистовим узором вгорі по колу напис «Національний банк України», відокремлений з двох боків від слова «карбованців» розділовими позначками у вигляді ромбів. На реверсі монети в центрі зображено обелієска слави на вершині гори Мітрідат, споруджений на честь подвигу воїнів окремої приморської армії, моряків Чорноморського флоту і Азовської військової флотилії, жителів міста, які загинули в боях за визволення Криму від німецько-фашистських загарбників. На задньому плані двома хвилястими лініями, що розриваються обеліском, зображено поверхню моря. Над морем ліворуч від обеліска – зображення легкої хмаринки, праворуч на лінії горизонту – морський танкер і чайка над ним. По колу монети написи – вгорі місто-герой Керч, внизу під постаментом обеліска 1941-1945 роки.